Поручаємося з колегами, влізе на 240 плоскої кровлі, 7-8 кВт сонячну електростанцію. От дивіться, така плоска кровля, ну дуже залита стяжка, тут суха стяжка, 15 см, 45 см утеплення екструдованим полістиролом. І хочемо поставити 7 кВт. Ну кажуть фахівці, що влізе тільки 6. Що робити? Як більше сюди всунути на таку кровлю? А ну підскажіть, хто знає.